У середу в Славутичі відбулася перша зустріч засновників проєкту «Сонячне місто». В рамках заходу славутичани могли поспілкуватися з Андрієм Зінченко, який є членом громадської організації «Грінкубатор», напрямком якої є вивчення та популяризація енергоефективності та відновлюваних джерел енергії. На зустрічі обговорювали шляхи створення в Славутичі муніципального енергетичного кооперативу «Сонячне місто». Членами кооперативу можуть стати мешканці міста, що інвестують в створення майбутньої сонячної електростанції. Період ексклюзивного періоду інвестування вони матимуть перевагу перед іншими інвесторами і матимуть змогу стати членами кооперативу першочергово. По завершенню ексклюзивного періоду інвестування долучитися до кооперативу зможуть зовнішні інвестори з поза меж Славутича. Вартість одного пайового внеску складатиме 400 євро. В ході зустрічі Андрій Зінченко ознайомив присутніх із досвідом створення енергетичних кооперативів в інших країнах. Наприклад, в Німеччині є зараз такий процес, який називається Energiewende, тобто енергетичний перехід, і в ньому є дуже цікава частина, яка називається Bürgerenergie, енергія громадян. Справа в тому, що одним із перших, хто почав в цій країні, по суті, просувати відновлені джерела енергії, стали громадяни. І вони стали найбільшим інвестором. Громадяни стали дуже активно інвестувати у відновлені джерела енергії, перш за все в сонце. І вони, тобто громадяни, на своїх дахах, а також в вигляді членів кооперативу, вони виробляли на той час 46% сонячної енергії всієї, яка вироблялася на той час в Німеччині. Це зараз вже великі гіганти почали підтягуватися і вже почали, як то кажуть, брати участь в цій революції. Тоді вони не зрозуміли можливості і, скажімо так, тоді в цьому всьому домінували громадяни, але тим не менше. В Німеччині велика частина цієї от розподіленої генерації належить звичайним громадянам, не якимось там великим концернам. Повертаючись до Славутича, слід зазначити, що створення подібного кооперативу в місті має чимало плюсів. Зокрема, дає можливість створення місцевої генерації, поповнення бюджету від оренди дахів муніципальних установ, робочі місця, енергетичну незалежність, можливість славутичанам інвестувати в прибутковий проєкт, дохід від зеленого тарифу із прив'язкою до євро, власність на генеруючі потужності в межах міста, можливість для інвестицій з низьким бар'єром входу. До прикладу, самостійне встановлення сонячних панелей – справа не з дешевих. Викласти за таке задоволення доведеться близько 7 тисяч доларів. А проєкт «Сонячне місто» дає змогу за 400 євро стати співзасновником енергетичного кооперативу з правом голосу та можливістю отримувати прибуток. До 30-го року гроші повертаються і зверху повертається близько 50% якби це простіше сказати, навару, напевно, чистого прибутку.